До слова запрошується віце-прем'єр-міністр України Ірина Андріївна Верещук про стратегію щодо внутрішнього переміщення, про вжиті заходи та реалізацію державної політики. Прошу, Ірина Андріївна. Дякую. Шановний пане президенте, шановні колеги. До 24 лютого 2022 року в Україні було 1,5 мільйона внутрішньопереміщених осіб. Станом на сьогодні у нас зареєстровано вже майже 5 мільйонів внутрішньопереміщених осіб, а їх фактична кількість – 7 мільйонів. І це не беручи до уваги понад 5 мільйонів українців, які знайшли тимчасовий прихисток за межами України. Серед них жінки складають 60%, 25% – це діти, 25% – пенсіонери і майже 200 тисяч у нас людей з інвалідністю. У перші місяці повномасштабної війни екстрене внутрішнє переміщення мільйонів людей стало величезним викликом для держави та суспільства. Протягом 2022 року нашим пріоритетом було кризове реагування, евакуація та первинна допомога. Тимчасове житло, грошова допомога, продукти харчування, предмети першої необхідності. У 2022 році уряд спрямував 52,8 мільярда гривень на виплати допомоги на проживання ВПО. Більше 700 мільйонів було спрямовано на програму «Прихисток» – компенсація витрат на безоплатне розміщення ВПО. Більше 500 мільйонів – на компенсацію вартості комунальних послуг закладам, які прихистили ВПО. Окрім цього, за координацією уряду та регіональних влад, міжнародні гуманітарні організації надали 2 мільйони тонн гуманітарної допомоги для наших ВПО, за що їм, звичайно, величезне дякую. На кеш-підтримку нашим ВПО міжнародні організації за минулий рік витратили понад 800 мільйонів доларів. На сьогоднішній день ситуацію з внутрішнім переміщенням у цілому стабілізовано. Всі процеси носять контрольований характер. У 2023 році наші пріоритети змінюються. Якщо торік зусилля було спрямовано на евакуацію та первинну адаптацію ВПО, то цього року нашими пріоритетами є тимчасова інтеграція наших переселенців у приймаючих громадах, а також поступова підготовка до повернення до місць постійного проживання. Тому разом з міжнародними та українськими гуманітарними організаціями, нашими ОВА та приймаючими громадами – уряд розробив нову стратегію державної політики внутрішнього переміщення до 2025 року, а також, що дуже важливо, покроковий операційний план реалізації цієї стратегії, де кожне завдання має своїх відповідальних, строки виконання і очікувані результати. Мета стратегії полягає у тому, щоб через постійний контакт та комунікацію з внутрішніми переселенцями, через системне та гнучке реагування на їхні потреби сформувати збалансовану та ефективну державну політику з внутрішнього переміщення внаслідок війни. Основні напрямки роботи з реалізації стратегії – постійне та оперативне вдосконалення законодавства щодо ВПО, актуалізація відповідних баз даних, до прикладу, створення електронного кабінету ВПО, системний моніторинг потреб, забезпечення базової підтримки в приймаючих громадах, працевлаштування та професійна перекваліфікація, системна психосоціальна підтримка, забезпечення підтримки приймаючих громад з боку уряду та міжнародних донорів, а також залучення ресурсів міжнародних партнерів. На сьогоднішній день акцент робиться на тимчасовій інтеграції в приймаючій громаді. Основними інструментами інтеграції є працевлаштування та психосоціальна підтримка. Коротко щодо працевлаштування. У нас 66% внутрішньопереселенців не мають роботи. Серед них 70% – це жінки. Протягом 2022 року програмою компенсації за працевлаштування ВПО скористалось 10 тисяч підприємців на суму 200 мільйонів гривень, в результаті чого роботу отримали 16,5 тисяч ВПО. В рамках урядової програми релокації підприємств із небезпечних зон у західні регіони було переміщено більше 790 потужностей, в результаті чого вдалося зберегти 35 тисяч робочих місць, а ще 7 тисяч створити. Також діє урядова програма «Є-робота», яка передбачає надання грантів для розвитку підприємництва та створення робочих місць. Найбільш популярною серед наших ВПО є програма мікрогрантів «Власна справа».
за якою в 2022 році видано майже 800 мільйонів гривень, що дозволило створити понад 8 тисяч робочих місць. У цьому році уряд планує видати таких мікрогрантів вже на 1,8 мільярда гривень, тобто більш ніж вдвічі більше. Урядові програми працюють, але мусимо визнати, напевно, їх недостатньо. Зусилля центрального уряду мають поєднуватись із роботою регіональних і місцевих влад. Зокрема, в напрямку релокації бізнесу. Тут варто відзначити Львівську, Закарпатську та Івано-Франківську області. За прийняті програми підтримки релокованого бізнесу. Вони дійсно працюють, і ми вам дякуємо. В напрямку прийнятих програм перекваліфікації наших ВПО слід відзначити Рівненську, Черкаську, Кіровоградську та Вінницьку з Житомирською областю. І щодо програм підтримки працевлаштування наших ВПО, хороші результати у Чернівецької, Тернопільської, Хмельницької та Полтавської ОВА, за що ми вам дякуємо. Щодо психосоціальної підтримки, коротко. Безперечно, тут важливим є лідерство нашої першої леді пані Олени. З метою реалізації стратегії цього року ми плануємо в рамках всеукраїнської програми ментального здоров'я за підтримки першої леді та за участі наших регіональних центрів запустити програму психосоціальної підтримки, спеціально адаптовану для наших ВПО. На зазначену програму уже мобілізовано ресурси міжнародних та українських гуманітарних організацій. Отже, ефективна реалізація державної політики з внутрішнього переміщення будується на тісній співпраці чотирьох ланок. Це уряд, де державні ресурси та формування політики, регіональна влада, це локальний план дій та місцеві ресурси, громади, це власне реалізація, і міжнародні та українські гуманітарні організації, це наші додаткові ресурси. Закликаю керівників регіональних влад та голів громад взяти за основу зазначену стратегію уряду і розробити свої місцеві програми підтримки інтеграції ВПО з врахуванням локальної специфіки. Також пропоную інституціоналізувати роботу з підтримки ВПО шляхом створення відповідних координаційних центрів при обласних військових адміністраціях. Окрім того, прошу підтримати створення рад ВПО як органів самоорганізації внутрішніх переселенців. Користуючись нагодою, хочу попросити і звернутися до пана президента підтримати наш проект стратегії, а також всі ініціативи, які були сьогодні озвучені. Дякую. Слава Україні! Дякую. Якщо можна, дуже швидко. Я дуже хотів би, щоб ваші стратегії, мені здається, там багато всього розумного, ви в цьому знаєтесь більше мене. Я готовий все підтримати, якщо стратегія відповідає на дуже прості три питання. Людина, вибачте, що так кажемо, ВПО, вимушена переміщена особа, чи отримує вона школу, роботу, житло? Якщо ця стратегія дає ці три відповіді, що її діти отримують школу, людина отримує роботу і отримує житло, я готовий підтримувати будь-яку програму. Якщо можна, дуже хочеться прозорої відповіді на це питання. Так, план реалізації, от він у вас є на столі, він якраз передбачає конкретні кроки щодо підтримки наших ВПО. Як отримати школу, як отримати роботу, як отримати це головне психосоціальну підтримку тоді, і житло. Тоді ми все вивчимо і дякую. Підтримуємо. Дякую.